Учні колегіуму імені Володимира Козубняка від 1 до 7 класу зі своїми рідними бабусями і дідусями, татами і мамами протягом 5 днів демонстрували злагодженість дій і спортивний ентузіазм. Метою даних змагань було те, що довести, що три покоління – дідусь, бабуся, тато, мама і я – можуть як одна єдина спільна команда, спільна сім'я виступати, вболівати і перемагати. Веселі естафети, завзята боротьба і чудовий настрій. Сьогодні три покоління, об'єднані у 5 команд, пліч-опліч прямуватимуть до шкільної спортивної першості. Чого чекаєш від сьогоднішніх змагань? Перемоги. Ні кроку назад, ні кроку на місці, а тільки вперед до першого місця. Із кожного класу обиралися спортивні дідусі, бабусі та батьки, які готові показати, що спорт єднає і ним можна займатися у будь-якому віці. Нам, родителям, дідусям і бабусям, цікаво. Адміністрація школи, руководителі, організатори – молодці, тому що в першу чергу ми хочемо підтримати дітей в спортивному віді, і в другу чергу, і нам цікаво. Мами стрибали на скакалках. Тати показували свою силу, підіймаючи гирю. Бабусі на швидкість заплітали дівчатам волосся. Дідусі складали для онуків паперові капелюхи. Посмішками, танцями та акробатичними трюками підтримувала учасників змагань та розважала вболівальників шкільна команда черлідерів. Ми часто дуже бачимо, що за кордоном, в школах, в коледжах завжди існують такі групи. І ми теж вирішили створити таку свою групу черлідерів Хмельницького колегіуму. Ми плануємо захищати честь нашої школи, підтримувати їх на всіх спортивних змаганнях і в місті, і в області навіть. Після тривалої запеклої боротьби перемогу здобула команда 5 А-класу «Переможці». Ми побували на справжньому спортивному святі. Такі мероприємства мають бути основою життя кожної загальноосвітньої школи, кожного дитячого садика. Фізкультура, спорт мають бути в нашому житті повсякденно, повсякчасно. Ми займаємось тут, виграли перше місце, і завдяки підтримці наших дітей дуже всім дякуємо. Щоб Олімпійський день запам'ятався, фото на згадку. Надія Білова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.